Сьогодні у нас всесвітній день хіджабу. В цей день мусульманки по всьому світу нагадують жінкам про жіночність, про скромність. Показують людям, що хіджаб – це красиво, це скромно і це ні в якому разі не загроза для суспільства, а навпаки прикраса для жінки. Тому що навіть найкраща жінка всіх часів, Діва Марія, вона ходила в хусті і вона закривала своє тіло, так як його закривають мусульманки. І сьогодні ми вже втретє. Це третій рік поспіль наші дівчата із Всеукраїнської асоціації мусульманок. Ми роздаємо квіти по містах України. В цьому році у нас набагато масштабніше все проходить. У нас в 10 містах України дівчата, мусульманки виходять на головні вулиці міста, роздають квіти українкам, розказують їм про хусточку, розказують їм про традиції хіджабу. І навіть розказують про те, що раніше в Україні жінки також одягали обов'язкову хустку і не виходили з дому без неї. Що означають просто квіти? Що ви думаєте? Квіти просто, я б так сказала, жінкам завжди приємно отримувати квіти. І ми хочемо зробити жінкам приємно і нагадати про те, що вони жінки, що жіночність вона в скромності. І в такому вигляді ми їм про це нагадуємо.